Прогноз погоди на п'ятницю, 9 грудня. Схід сонця – 7 година 24 хвилини. Захід – 16 година 4 хвилини. Місяць у Овні – 11 місячна доба. За народним календарем 9 грудня відзначається Юріїв день. У народі цей день називається Єгорій Зимовий, Юрій Холодний. На Юріїв день слухали воду в криницях. Якщо тихо, не хвилюється вода, то зима буде теплою. А якщо чути звуки, варто чекати на сильні заметілі та морози. За днем Єгорія визначали і майбутній урожай. Якщо до осіннього Єгорія випаде багато снігу, то на весняного буде трава. 9 грудня 1991 року протягом дня по області тривало стихійне явище – сильна хуртовина. Найнижчий показник температури цього дня – 16 градусів морозу – зафіксовано у 2002 році, а найвищий – майже 12 градусів тепла – у 2010-му. А ось якою буде погода 9 грудня – дізнаємося далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 9 грудня 2016 року у Миколаєві та області з ранку та до самого вечора небо буде вкрите хмарами. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Вночі невеликий мокрий сніг, місцями ожеледиться. Вітер поривчастий, північно-західний, від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на другу годину дня сягне позначки 761 міліметр ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою, приблизно 85%. В Миколаєві нічна температура плюс 2 градуси, а в день плюс 5 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується мінус 1, плюс 3, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від 4 до 6 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди.